Не лихословити, помірно харчуватися і стати добрішим. До цього закликають священники під час Великого посту. Цьогоріч він розпочався 15 березня і триватиме 7 тижнів до Великодня. Великий піст – головний і найсуворіший з усіх постів православної церкви. Як харчуватися під час посту, аби не нашкодити здоров'ю – далі у сюжеті. Олександр поститься вже 8 років поспіль. На період чотиридесятниці відмовляється від м'яса, молочних продуктів та яєць. Чоловік переконаний, піст – чудова нагода навчитися замінювати улюблені страви їхніми рослинними аналогами. Блюда, які ми готуємо, це котлети там із капусти, котлети з овсянкою, котлети з чечевицею. Вівсяні котлети – фірмова страва Олександра. Каже, вона не лише смачна і корисна, а й легка у приготуванні. На 500 грамів котлет знадобиться, 200 грамів вівсянки, 100 мл окропу, одна картоплина, цибулина, три шампіньйони, чесник, кріп, сіль та перець. Стакан овсянки, який ми заливаємо полстаканом кип'яточку. Овочі треба вимити та почистити, гриби, цибулю та кріп нарізати, картоплю та чесник дрібно натерти, усе змішати. Зелень додається по вкусу. Предпочитаємо використовувати укроп, він при жарці дає приємний аромат. Петрушка дає свій специфічний вкус. Готову суміш смажимо на олії до скоринки, і котлети готові. У цьому році Великодній піст розпочався 15 березня. Завершується він традиційно напередодні Великодня, який цьогоріч віряни східного обряду святкують 2 травня. Під забороною м'ясо, молочні продукти та яйця, а також випічка, соуси і солодощі. Виняток – Благовіщення та Вербна неділя. У ці свята дозволяються страви з рибою та морепродуктами. Лікарі кажуть, заповнити дефіцит білку, що виникає внаслідок пісної дієти, допоможуть рослинні аналоги м'яса – це крупи, бобові, горіхи та насіння. На завтрак чоловік може з'їсти якусь кашу, крупу з семечками, з фруктами, або з сухофруктами. На обід це може бути, допустим, запечений картофель з грибами, з овочним салатом. На ужин, к примеру, постний борщ з фасолью, або чечевичний суп. Втім, так обмежувати себе можна не всім. Переход на постное меню – это пищевой стресс. Поэтому людям, у которых есть заболевания пищеварительной системы, заболевания печени, поджелудочной железы, заболевания сердца и сосуда, вообще любые заболевания в острой стадии, анемии, то есть сниженный гемоглобин, сниженные эритроциты в крови, детям, беременным. Священнослужители кажуть, піст – час духовного очищення. Окрім обмежень у їжі в 40-денницю під забороною чвари, алкоголь та розваги. Натомість варто щиро молитися та ходити до храму. Это время сосредоточения на внутреннем своем человеке, тогда, когда мы больше думаем о душе, чем о теле. Мы ограничиваем себя в еде, в развлечениях, в познании, если можно так сказать, видимого мира, а смотрим внутрь себя, по примеру святых отцов и по примеру подвигоположника нашего, Господа Иисуса Христа, который показал нам пример, сам постился 40 дней. Священники переконані, поміркованість під час Великого посту в думках, словах, вчинках і харчуванні сприятиме зціленню і душі, і тіла. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Василь Самовар, Ярослав Засоба. Open News, телеканал відкритий.